25 питань порядку денного пленарного засідання 11-ї сесії обласної ради 58 присутніх депутатів із 64 розглянули за трохи більше, ніж годину. За цей час призначили 5 директорів комунальних закладів області. Одна із них, Валентина Ланець, працює в будинку-інтернаті з 97-го року та каже, лише цього року в неї на конкурсі був один конкурент. Звісно, роки пройшли, хвилювалася, роботу знаю, заклад дуже люблю. Попередні рази нікого не було, а цей раз, коли на комісії ще була одна людина – але я виграла ніби конкурси. Призначеного директором обласної стоматполіклініки Олександра Костюка депутати запитували, чи виплатив заклад борги перед працівниками та державними фондами. Призначений директор розповів, заборгованості по зарплаті немає, є ще невеликий борг за іншими статтями, але фінансовий стан закладу, каже, стабільний. Депутат Юрій Смаль чекав, розповідає, позитивного рішення на свій запит про відшкодування з обласного бюджету коштів обласному фтизіопульмонологічному медичному центру на утримання відділення в Голозубинцях та фінансування встановлення ліфта в закладі. Один з підрозділів в селі Голозубинці був ліквідований. Вони 3 місяці взяли на себе фінансування. Їм треба десь орієнтовно 3 мільйони. Запит був підготовлений мною ще до початку активної фази війни. Питання демонтажу пам'ятника Миколі Островському в Шепетівці викликав у частини депутатів схвалення та вимогу демонтувати пам'ятник негайно та виставити його на аукціон. Колись не давали демонтувати пам'ятник в місті Хмельницькому. Його успішно вкрали. Він був бронзовий, порізали, і він ще в невідомому напрямку. Директорка департаменту інформаційної діяльності обласної військової адміністрації Інна Михайлова розповіла, пам'ятник Островському занесений до державного реєстру пам'яток і потрібно чекати дозволу з міністерства на його демонтаж. Та 57 депутатів проголосували за демонтаж протягом 2 тижнів. Голова обласної ради Віолетта Лабазюк подала на ухвалення депутатів додаткове питання про запровадження мораторію на використання на території Хмельниччини російськомовного культурного контенту. За нього депутати проголосували одностайно. Десь йдуть випускні ранки. Наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах війни, і на випуска використовують російських пісень для наших дітей, які сьогодні і на інших регіонах гинуть від російського окупанта, це неможливо. В нас є державна українська мова, мова Солов'їна, в нас є дуже багато гарних українських пісень. Включення питання припинення права користування мисливськими угіддями обласної організації мисливців і рибалок та надання угідь приватному підприємству депутати відхилили. Це звичайна практика, передбачена законодавством чинним України. Дуже багато областей мають надані приватним структурам користування мисливські угіддя, деякі навіть і до 90%. Люди хочуть вкладати гроші, відтворювати державний природній ресурс і відповідно за певну плату за викуп в держави ліцензії використовувати його. За словами голови обласної ради, 11-та сесія була продуктивною, бо їй передувала робота постійних комісій. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.